Костянтин Машовець, військовий експерт, далі долучається до нашого ефіру. Пане Костянтине, вітаємо вас. Добрий день. Та інформація, яку ми ще й не озвучили, про те, що колаборанти, які співпрацюють з окупаційною владою, які самі вирішили стати псевдовладою на окупованих територіях, бояться за своє життя. Про що це свідчить? І де тоді вони шукатимуть російські окупанти, колаборантів для того, щоб ставити своїх ставленників, вибачте за тавтологію, але адже ми знаємо, що в деяких населених пунктах вже відмовляються від роботи і хочуть подати у відставку. Ну, це свідчить про активність руху опору, яким організовано в окупованих територіях патріотами України, спеціальними службами України, силами спеціальних операцій і таке інше. Тобто колаборанти відчувають достатньо високий рівень реальності, загрози своєму життю, здоров'ю. От тому задіють такі заходи безпеки. От, щодо того, що де шукати цих колаборантів, окупанти будуть, ну, як відомо, у нас певна частка народу сповідувала про російські погляди ще до цього вторгнення. Я думаю, що вони нікуди не поділись тих територіях, які окуповані нині. Я думаю, це певний такий кадровий потенціал для окупантів. Угу. Ну а в цілому, як ви оцінюєте ситуацію на півдні нашої країни? Як достатньо складну. В першу чергу, з точки зору соціальної, соціально-гуманітарного відношення. Пане Костянтине, дякуємо вам. Костянтин Машовець, військовий експерт, був з нами на зв'язку.